повен. Серйозні проблеми потрібно вирішувати серйозними методами, але сьогодні жоден з способів не спрацює. Вам потрібно буде напружити розум і гарненько подумати, як вирішити всі справи. Тілець. Комусь потрібно буде, щоб ви висловили свою чесну і відверту думку. І вам є що сказати. Однак перед цим постарайтеся зробити так, щоб ваші слова нікого не образили. Близнюки. Ви перебуваєте в прекрасному настрої і заряджаєте позитивом оточуючих вас людей. Якщо хтось із друзів в поганому настрої, просто побудьте з ним поруч і незабаром його настрій покращиться. Рак. Вам доведеться мати справу з батьками та іншими старшими родичами, і яким би не був привід для цього – неминучі сутички. Так чи інакше ви з цим впораєтесь, хоча доведеться докласти деяких зусиль. Лев. Вивчіть ближче навколишній вас світ, немає ніякої необхідності сидіти на місці. Якщо ви вийдете за рамки, то знайдете для себе багато нового і цікавого. Діва. Ви відчуєте задоволення від думки про те, що ваше життя йде в правильному напрямку. Можливо, настрій у вас сьогодні буде не дуже хорошим, але зате ви побачите, що все йде добре. Терези. Подумайте, чи зможете ви схилити інших до своєї точки зору. Їй не так складно пояснити і буде набагато краще, якщо ваше оточення виявиться на вашому боці. Скорпіон. У вашій голові роїться безліч ідей, можливо, навіть занадто багато. З цим зазвичай нічого не поробиш, але вам варто впорядкувати свої плани так, щоб сьогодні не довелося робити занадто багато роботи. Стрілець. Ви природжений лідер, і сьогодні ваші таланти припадуть дуже до речі. Покажіть оточуючим, що і як необхідно зробити, і ви зможете згодом ще більше вжитися в роль. Козиріг. Прийшов час у відкриту зійтися в боротьбі з кимось, хто вам протистоїть на роботі. Це, можливо, вам зовсім не по душі, але якщо ви будете сидіти склавши руки, то пізніше пошкодуєте про свою пасивність. Водолій. Останнім часом у вашому оточенні настало затишшя, але скоро серед ваших друзів з'являться нові люди, які серйозно на вас вплинуть. Ваші відносини можуть перерости в роман, хоча і не обов'язково, але в будь-якому випадку для вас це не головне. Риби. Ви можете відчувати занепокоєння, але постарайтеся сьогодні проявити гнучкість. Події можуть вийти із-під контролю, якщо ви будете наполягати на дотриманні графіка або певного способу дій. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою, на все добре!